ще допоки будуть писати писанки, до того часу в світі буде панувати любов, злагода і життя. Наш народ був дуже-дуже мудрий. Саме так починаються екскурсії у Смілянському міському краєзнавчому музеї біля тематичної виставки «Великоднє диво». Експонати – це писанки з різних регіонів України, що зберігаються у приватній колекції, а також писанки, створені двома смілянськими майстринями. Нині на екскурсію прийшли молодші учні школи номер 2. Діти з цікавістю слухають розповідь екскурсовода, адже Лариса Петрушевець не лише демонструє яскраві писанки, а й розповідає доволі пізнавальні історичні факти. Як стверджують науковці, перші писанки почали писати наші давні-давні предки ще за трипільських часів. І кожен регіон мав свої певні знаки, потаємні, магічні, які закладалися в ось таких чудових орнаментах. Багато із стародавніх, ще дохристиянських символів і нині зображуються на писанках. Хоча прикрашені в різних техніках, яйця вважають пасхальним символом. Та насправді ця традиція має набагато давнішу історію. Та дітям все ж більше розповідають про техніки, в яких виконані ці, без перебільшення, шедеври. А знаєте, чим писали? Ось таким писачком. Це те, що я вам говорила, що підемо в музей, бачите? І нам Лариса Васильівна покаже. Да. Ось такий писачок. Бачите, дітки? Це писачок фабричний. Наші предки не використовували акрильні фарби, так? А природні фарби. Наприклад, щоб червоний колір був, робили настій із звіробою. Щоб був зелений колір, брали молоде картоплиння. Щоб був рожевий, це бурячок, сок буряка. Зараз у майстринь і всіх бажаючих створювати писанки інструментарій набагато різноманітніший. Адже і фарби можна використовувати сучасні, і техніки прикрашання, і оздоблювання яєць змінюються з часом. Але цінними є збереження стародавніх символів. Словом, багато цікавого можна почути і побачити, відвідавши Смілянський краєзнавчий музей саме в ці дні. Тут представлені не лише писанки, а й цінні видання, в яких є історія та способи створення цих святкових атрибутів. Щорічно в краєзнавчому музеї ми робимо таку ось виставку української писанки. В цьому році вона додавалася писанками з колекції Юлії Харченко, яка збирала цю колекцію впродовж 20 років разом з своєю мамою. Вони відвідували різноманітні фестивалі писанкарства на Західній Україні. От, самі займалися розписом, декупажем і так далі. Тому на сьогоднішній день у нас представлені писанки різних регіонів і різних видів. Ви можете побачити і крапанки, і дряпанки, і писанки, і мальованки. Це взагалі своєрідна, дуже тендітна робота нашої майстрині смілянської Світлани Денисенко. Коли її роботи потрапили на виставку в Івано-Франківську, і ті, хто були присутні, майстри цього виду мистецтва, вони були настільки здивовані, що можна ще й таке чудо творити саме на наших традиційних крашенці. Ось, оскільки вона сама майстер петриківського розпису, то ми бачимо елементи петриківського розпису також на таких чудових витворах мистецтва. Також на виставці представлені роботи майстра народної творчості України Марини Геннадіївни Філь. Ось, це традиційна, звичайно, вже писанка. І з-під рук майстрині виходить таке великоднє чудо, прикрашена різними чудовими символами. Ось дерево життя, традиційний символ український. Ось також ми бачимо тут і косий хрест, і безкінечник також є. На сьогоднішній виставці у нас
представлено більше 100 експонатів різних видів, різних форм. Є чудові автори, які займаються вивченням історії писанки. Один автор представлений у нас тут на виставці. Автор Коновал, писанкова абетка. Ось вона тут. Це із колекції Юлії від Тетяни Коновал. Ось відзначена ще. Це все ілюстровано. Так, ілюстровано, показано, вправи. Навіть для вчителів досить цікаво, тому що тут вправи, як тренувати руку, щоб потім вправно наносити ось ці знаки, символічні знаки, вже безпосередньо на крашенку. При бажанні, хто хоче займатися цим видом мистецтва, може прийти до нас в музей, поцікавитися і почерпнути інформацію у нас. Ну, а взагалі такі речі досить цінні. Ось і витвори наших майстрів смілянських купують і мандрують по всій Європі. Останнім був такий візит до нас Марі Франц, теж благодійниця, яка підтримує тісний зв'язок із Смілою, з нашим містом. Ми для неї навіть організовували майстер-клас у нас в музеї і подарували, звичайно, чудові писанки. Діятиме виставка в цьому році недовго, всього до 7 травня, тому що наступна у нас запланована виставка до Дня Перемоги, до Дня Примирення. Ось, і ми так спланували, щоб могли і діти до нас прийти, подивитися, як то кажуть, в очі, побачити ці чудові речі, тому що в школах, звичайно, їм розповідають, вони розписують, вони роблять декупажні речі, а ось побачити витвори мистецтва такого не завжди мають змогу. Тому ми запрошуємо прийти до нас в музей, доторкнутися до цього чуда, великоднього чуда.